Чи на щохвилини у світі оновлюється інформація стосовно кількості хворих на коронавірус? На Закарпатті поки що не підтверджено жодного випадку інфікування COVID-19. Однак, усвідомлюючи реальний стан справ, саме повернення додому великої кількості заробітчан з країн, де зафіксовані масові спалахи недуги, а саме з Італії, Іспанії та Чехії, спеціалісти кажуть, що уникнути коронавірусу нашому регіону навряд чи вдасться. А тому медичні заклади мають бути готові до прийому таких пацієнтів. Цього тижня ми навідалися до Виноградівської районної лікарні, аби з'ясувати, чи готові тут надавати допомогу інфікованим. В зв'язку з карантинними заходами в інфекційне відділення доступу наша знімальна група не мала. Проте за відділенням та директором лікарні поспілкувалися. Весь Виноградівський район, всі медики, весь медперсонал району працює з високою насторогою до COVID-19. Ми працюємо у такій важкій психоемоційній напрузі, коли кожен із пацієнтів прагне в собі розпізнати перші симптоми COVID і приходиться знімати багато діагнозів. Що маємо на сьогодні? Маємо 25 тест-систем. Ясно, що у такій високій психоемоційні напружені ситуації їх може не вистачити на всіх, якщо будуть від нас вимагати. Варто наголосити, що навіть ці 25 тест-систем подаровані меценатами, а не виділені державою. Щоправда, і не сертифіковані, а тому чи ефективні – питання. Додамо, що станом на 24 березня тест був проведений одній пацієнтці. Підозра знята, температура 36, жіночка на гормонах. На фоні гормонтерапії довготривалої була діагностована прикорнева правостороння пневмонія. Зараз будемо від неї ще, крім тестів, забирати мазки і знімати повністю діагноз. Паніка лишня. Окрім тест-систем, в лікарні є гостра проблема засобів індивідуального захисту, а саме масок та спеціальних костюмів для роботи з потенційними хворими. А саме одноразових костюмів, на даний час ми маємо в лікарні 50 одноразових костюмів і в 20 одноразових костюмів, які до нас було доставлено меценатами. Це є поки що весь запас, але з цих запасів вже за ці пару днів була використана деяка кількість цих костюмів. Згідно з вимогами, у медзакладі має бути бокс, куди ізольовують пацієнтів з підозрою на коронавірус. Наразі в інфекційному відділенні є спеціально облаштована палата. Ми розраховані на 8 пацієнтів з ковід. Перші пацієнти будуть переправлятися на Ужгород, якщо будуть важкі. І тільки коли вже Ужгород буде нам відмовляти, тоді ми будемо перших приймати в себе. Ще одне болюче питання – апаратура. Наразі в інфекційному відділенні жодного пристрою ШВЛ нема. Апарати штучної вентиляції легень, які тепер потрібні бути у інфекційному відділенні, у нас також нема. Тому що для роботи інфекційного відділення вони нам до цього часу не потрібні були. На даний час ми маємо тільки працюючих апаратів штучної вентиляції легень, які працюють безперебійно. Це 6 апаратів, 2 з них знаходяться у нас в операційній і 4 в реанімаційному відділенні, тобто в палатах інтенсивної терапії. Ми самі розуміємо, що це є мала кількість, так як ці апарати теж потрібні не тільки для хворих, які будуть у нас, якщо такі хворі будуть поступати із COVID-19, а й для хворих, які знаходяться у нас при інсультах, також післяопераційні хворі з травмами. Проте є й гарна новина. Невдовзі в лікарні мають з'явитися ще 4 апарати штучної вентиляції легень. Зі слів Олександра Малюкова, з міського та районного бюджетів на їхнє придбання вже виділили кошти. Виділено було кошти із міської ради і із районної ради на закупівлю цієї апаратури, але на даний час теж за браком апаратури в країні ми поки що не можемо сказати, коли будуть поставлені до нас ці апарати, але заказані 3 апарати середнього класу, 1 апарат високого класу, тому ми надіємося в терміні 2-3 тижні ми цю апаратуру будемо мати.
Фактично, наразі лікарня слабо підготована до епідемії коронавірусу. Погане фінансування відобразилося не лише на відсутності потрібної кількості медобладнання, а й на недоліку елементарних захисних масок та рукавичок. Що вже говорити про стан медзакладу. Ремонту більшість відділень не бачили десятиліттями. Важко сказати вам, скільки обходиться. Ну, для прикладу вам скажу, що ремонт операційного блоку обійшовся нам 1 500 000 гривень. Тобто приблизно такі самі кошти потребують відділення, одне відділення в лікарні. Проте все ж таки варто сподіватися, що найближчим часом ситуація в лікарні покращиться.